17 на студійному годиннику. Ми продовжуємо інформаційний день вівторка, 2 липня. У студії для вас працює Марта Янко. Симулятори літаків та гелікоптерів показали на львівському підприємстві «Маркетмац». За словами керівника підприємства Ігоря Крола, підприємство є єдиним в Україні виробником тренажерів винищувача «Міг-29» та навчально-бойового літака «Л-39». Окрім того, там виготовляють тренажери для гелікоптера «Мі-24», літаків «Су-24», «Су-25» та «Су-27». Детальніше про тренажери для пілотів далі у сюжеті Ірини Мочульської. Ось так виглядає тренування на тренажері вертольота Мі-24. Кабіна, прилади, територія за бортом – усе майже так, як у реальному польоті бачить пілот. За таким симулятором можна навчитися літати і виконувати складні фігури пілотажу та атакувати умовного ворога, розповідає пілот із 40-річним стажем Володимир Пастухов. Дуже наближено. По системі управління вертольотом, по системі нанесення вогневого ураження і по різним іншим напрямкам дуже наближений до реального вертольоту. Дуже наближений. От ми виконали захід. От по дорозі йде колона автомобілів. Зараз я нанесу удар. Щоб виготовити один такий тренажер, потрібно декілька років. Основний час займає оформлення документів. На підприємстві виготовляють усі потрібні деталі. Кожен такий симулятор дозволяє економити гроші, які б доводилось витрачати за реальні польоти, каже заступник директора підприємства Станіслав Крол. Година польоту на Міг-29 вартує 14 тисяч доларів. Тобто тренажер, скажімо, він окуповується за півроку. Вертольот менше, ну там так порядка 4 тисячі доларів. Одна ракета може коштувати там до 50 тисяч доларів. То, що я вам казав, 14 тисяч доларів, то тільки пальне практично. А якщо брати розходчі боєприпасів, так, то ще також, а тут воно нічого не вартує. Окрім симуляторів, на підприємстві виготовляють і деталі до ракет. За словами головного конструктора Мирона Мартинєва, тут виготовляють деталі, що відповідають за те, наскільки точно ракета влучить у ціль. Розроблявся для Саудовської Аравії. Вона фінансувала першу частину розробки, зроблено. Тобто на даний момент виконано ескізний технічний проєкт і розроблена робоча документація. Далі зроблена невеличка пауза. І з нового року, наступного, повинно бути продовження. Продовження – це виготовлення дослідних зразків і випробування їх. Випробування будуть як в Україні, так і в Саудівській Аравії. Щоб підприємство могло виготовляти авіаційні симулятори безперервно та утримувати 180 працівників, підприємство надіслало звернення до адміністрації президента та РНБО. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, ЮА Львів. Сьогодні шахтарі протестували під стінами державного підприємства «Львіввугілля» у Сокалі. Про це повідомив голова регіонального об'єднання Незалежної профспілки гірників України Віталій Оніжук. Ось як відбувався протест. Розпочали страйкувати шахтарі о 8:30 годину ранку, тривав протест до 11:00. За словами Віталія Оніжука, долучилось до акції близько 100 гірників з усіх шахт Львівщини. Основна причина протесту – затримка виплати заробітної плати. Заборгували шахтарям за травень та червень. 108 мільйонів іде на погашення травня місяця. Вони можуть бути сьогодні або завтра, мають бути. Там щось, бумажна робота ще осталася. І це буде приблизно 85% травня. Але ми ще маємо заборгованість по воїнам АТО, незаплачені гроші, і лікарняні за березень, квітень і травень. Нагадаю, 10 червня через невиплату зарплатні та накопичення вугілля на складах шахтарі вийшли на протест і на півдня перекрили дорогу поблизу села Смереків на Жовківщині. Наступного дня, 11 червня, у місті Червоноград відбувся мітинг шахтарів, на якому вони анонсували поїздку до Києва на страйк. А 13 червня усі шахти на Львівщині призупинили роботу. Відновили роботу шахтарі після того, як їм виплатили зарплату за березень.
Цієї ночі близько 1:45 поблизу села Новий Став Кам'янка-Бузького району сталася смертельна аварія. Як повідомила речниця обласного управління Нацполіції Світлана Добровольська, 45-річний водій автомобіля Volkswagen Golf не впорався із керуванням та злетів у кювет. Від удару він та 21-річний пасажир загинули на місці аварії. Ще одного пасажира 1987 року народження госпіталізували із трусом головного мозку та травмами. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання передбачене в санкції статті позбавлення волі терміном до 5 років. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» написали 26 заяв у поліцію щодо порушення правил ведення передвиборчої агітації. Про це повідомив представник громадянської мережі «Опора» Тарас Радь. За його словами, найпоширенішими порушеннями є розміщення політичної реклами без вихідних даних, а саме без відомостей про те, хто є замовником, яка установа здійснила друк, який тираж та інформацію про осіб, які відповідальні за випуск. Такий матеріал був, агітаційні матеріали були розміщені не за кошти виборчого фонду, і це є порушення виборчого законодавства. Так, от, власне, ми зверталися в основній частині от щодо таких порушень в різних і у Львові, і в різних районах і округах Львівської області. Відповідальність за подібні порушення зазвичай адміністративна, це накладання штрафу на того, хто розмістив подібну політичну рекламу. Ми продовжуємо розповідати про кандидатів у народні депутати в одномандатних округах Львівщини. Сьогодні ми розповімо про 116-й одномандатний виборчий округ у Львові. Там зареєстровано 13 кандидатів у народні депутати. Цей виборчий округ охоплює Залізничний та частину Шевченківського районів Львова. Більше про кандидатів дивіться далі. Одномандатний виборчий округ номер 116. Центр виборчого округу – місто Львів, Залізничний район. Межі виборчого округу – Залізничний район, частина Шевченківського району міста Львова. Кількість виборчих дільниць – 81. Орієнтовна кількість виборців – понад 170 тисяч. У 116-му виборчому окрузі балотуються Валерій Веремчук, керівник громадської організації «Народна самооборона», безпартійний, балотується від політичної партії «Громадянська позиція». Володимир Доманський, селищний голова Брюхович, безпартійний, самовисуванець. Ігор Зінкевич, працівник управління Нацполіції Львівщини, безпартійний, самовисуванець. Іванна Козак, директорка міського комунального підприємства «Рясне 402», безпартійна, самовисуванка. Микола Княжицький, народний депутат України, безпартійний, балотується від політичної партії «Європейська солідарність». Ірина Фаріон, професорка Національного університету «Львівська політехніка», членкиня політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», балотується від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ростислав Мельник, голова правління корпорації «Ріал Груп», безпартійний, балотується від політичної партії «Слуга народу». Ірина Подоляк, народна депутатка України, членкиня політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», балотується від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Марта Романяк, начальниця міського управління інформаційних технологій Департаменту розвитку, безпартійна, балотується від політичної партії «Голос». Наталія Тимчій, радниця обласного відділу звернень громадян і надання допомоги репресованим, членкиня політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», балотується від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Василь Попович, голова правління фірми «Львів Інтуртранс», безпартійний, балотується від політичної партії «Сила і честь». Володимир Клим, тимчасово не працює, безпартійний, самовисуванець. Світлана Лисецька, директорка фірми «Нарлік», членкиня Української партії «Зелена планета», самовисуванка. Нагадаю, позачергові парламентські вибори відбудуться 21 липня. Вже завтра ми розповімо вам про кандидатів у 117-му одномандатному виборчому округу. На цих парламентських виборах на Львівщині зареєстровано більше кандидатів у народні депутати у мажоритарних округах, ніж було на попередніх виборах до Верховної Ради у 2014 році. Про це повідомила представниця громадянської мережі «Опора» Ольга Стрелюк. Тоді зареєстрованих кандидатів було 140. Цьогоріч Центральна виборча комісія зареєструвала 167 кандидатів у народні депутати на Львівщині. Загалом по Україні Центральна виборча комісія зареєструвала майже 6 тисяч кандидатів у народні депутати.
Це пов'язано з загальнонаціональною тенденцією нових людей, нових лідерів. Так? І в тих мажоритарних округах Львівщини, де немає серйозного потенційного кандидата в народні депутати, подавалося багато нових людей. Також не можемо не брати до уваги фактор технічності кандидатів, коли реєструють для того, аби понизити рівень і рейтинг одного з кандидатів, або навпаки йому допомогти. На цих позачергових парламентських виборах на Львівщині із 167 кандидатів у народні депутати балотується 79 самовисуванців. 88 кандидатів зареєстровані від 16 українських партій, розповіла представниця громадянської мережі «Опора» Ольга Стрелюк. Зараз на екранах ви бачите, які партії висунули кандидатів у одномандатних округах на Львівщині. З-поміж усіх найбільше кандидатів висунула партія «Слуга народу» – це 12 кандидатів. На другому місці партія «Голос» – 11 кандидатів, з яких балотуватися на виборах буде 10. Нагадаю, партія «Голос» відкликала кандидата у народні депутати Дмитра Огньова, який мав балотуватись у 121-му округу на Львівщині. Також за станом здоров'я від партії «Голос» не буде балотуватися за партійними списками Олександр Курдидик. З усіх зареєстрованих кандидатів до парламенту від Львівщини буде обрано 12 депутатів. І це всі новини на цю мить. А вже за кілька хвилин дивіться «Виборчий округ. Співбесіда». Ми ж з вами побачимось вже о 18:30.